Доброго дня! Продовжує свою роботу інформаційна служба телевізійних новин Миколаївщини в студії Наталія Якубсон. Працівники державного підприємства «Миколаївський суднобудівний завод», колишній завод імені 61-го комунара, знову вийшли на мітинг біля будівлі обласної державної адміністрації. Цього разу представники влади вислухали претензії людей та чи може керівництво області допомогти заводчанам – дивіться далі. Загалом працівники заводу організували вже 16 пікетів та написали безліч листів. Вимоги заводчан незмінні. Вони хочуть отримати заробітну плату, якої не бачили ось уже 3 роки. Але, за словами суднобудівників, від жодної владної інстанції не отримали відповіді, крім обіцянок та відписок. Сьогодні чиновники, говориться, перепихують бумаги з одного на друге. Хто так должен за це відповідати? Після нетривалого очікування на вулиці, кількасот людей, незважаючи на присутність біля дверей працівників національної поліції, увійшли до приміщення облдержадміністрації. Вони дуже хотіли розмови з Олексієм Савченком, однак не застали керівника області на робочому місці. Втім, протестувальники все-таки озвучили свої проблеми його заступнику. За должність перед працівниками заводу за содержання крейсера «Україна» більше 60 мільйонів. Ще одна вимога до чиновників – стратегія розвитку підприємства. Питайтесь внести сьогодні ті средства, які необхідні для відновлення заводу, модернізації заводу, знайти ті можливості або ту стратегію навокруг цього заводу. Але керівники області запевнили – все, що від них залежить, вже давно зробили, і вимагати від них чогось більшого – безглуздо. Є повноваження облдержадміністрації, є повноваження Верховної Ради. Так от ваш вопрос знаходиться в повноваженнях Кабінету міністрів. І ні одна із інших вертикалей на це повлияти не може. Є Кабмін. Кабмін должен прийняти рішення. Ми їм об этом говорили. Говорили не раз. Писали. Зробили все для того, щоб проект рішення був підготовлений. Також чиновники пояснили працівникам заводу, що мітинги жодним чином не змінять ситуацію на краще, й порадили чекати рішення Кабінету міністрів України. Володимир Степанов, Андрій Заворотній, телевізійні новини Миколаївщини. Стан Аляутської мостової переправи, чи існує альтернатива ТЕЦ та інші питання обговорили депутати в ході засідання комісії Миколаївської міської ради з питань промисловості, транспорту, енергозбереження, зв'язку, сфери послуг, підприємництва та торгівлі. За словами виконуючого обов'язки директора Миколаївської ТЕЦ Володимира Одода, фінансовий та інфраструктурний стан підприємства занепадають. Значно зросла кількість дефектів між опалювальний сезон та при запуску тепла. Сложніше, ніж теплоенерго. Все-таки у нас не внутриквартальне, у нас магістральні сіті. Якщо порив 500-600, відповідно, йде відключення потребителя від сіті до сотні домів. Было даже еще несколько дней назад. На сегодня все наши основные, это и Московская, и Третья Слободская, где у нас проблемная тоже труба, которая не выполняет свои функции. Якщо ж місто шукатиме альтернативу ТЕЦ, це коштуватиме бюджету Миколаєва мільярди гривень. Крім того, обговорили готовність міста до зимового періоду. Вже закупили 3 тисячі тонн технічної солі та 6 тисяч тонн піщано-сольової суміші. У нас проблемна зона завжди була – це магістральні тротуари, тому що по факту вони отримали ні за ким. Ні за адміністрацією, ні за департаментом, ні за учасниками. Тобто були в проєкті. Все-таки ми хочемо на 2018 році ситуацію змінити і магістральні тротуари, вдоль магістральних дорог закріпити за департаментом. Директор комунального підприємства «Елоавтодоріг» Наталія Горбенко висловила занепокоєння станом Аляутського мостового переходу, який знаходиться в аварійному стані та може взимку піти під воду. Аляутський пішохідний мост, понтонний мост, який зараз знаходиться в такому стані, що крайні понтони 1-6 ми відкачуємо кожен день. Соответственно, зимой, когда лед не даст возможности вкачивать эти понтоны, затонут, и мост будет непроизводным. На сьогодні комунальному підприємству надійшла пропозиція від підрядника на виготовлення 2 понтонів протягом місяця вартістю 450 тисяч гривень за одиницю. Проте директор департаменту житлово-комунального господарства Андрій Палько зазначив, що цього року це здійснити неможливо, адже необхідно провести тендер, а це не менше місяця. Тож було запропоновано підлатати міст, а наступного року розробити проєкт з капітального ремонту переправи. Валентина Гурова, телевізійні новини Миколаївщини.
На сході України ситуація залишається напруженою. Ворог продовжує застосовувати зброю калібром більше 100 міліметрів уздовж усієї лінії розмежування. За минулу добу проросійські бандформування 17 разів обстрілювали позиції українських військовослужбовців. Про це повідомляє прес-центр штабу АТО. Окупанти майже дві години били зі 122-мм артилерії, мінометів калібру 120 мм, гранатометів та кулеметів по оборонцях Широкіного, що на Приморському напрямку. Наші воїни відповідали противнику із піхотного озброєння. У результаті цього протистояння отримали поранення троє українських військових. На Луганському напрямку російсько-окупаційні угруповання вночі випустили 5 мін калібру 120 мм неподалік Оріхового. На Луганському напрямку під ворожим вогнем із різних видів гранатометів, великокаліберних кулеметів та стрілецької зброї опинилися позиції української армії на підступах до Авдіївки, Луганського та Зайцевого. На Луганському напрямку неподалік Золотого Затища. Бійці розповідають, майже не стріляють. Позиції бойовиків за 2 кілометри звідси. Українські військові в разі необхідності готові йти в наступ. Надіюсь, дадуть приказ йти вперед. Ну, поки такого нету. Ну, ми готові. Парні всі мотивовані, і тут вже або старі контрактники, або хто вже після мобілізації прийшли. Так що чекаємо. А от на Донецькому напрямку гаряче. Ворог все частіше застосовує важке, заборонене Мінськими домовленостями озброєння. Наші хлопці дають відповідь, проте лише зі стрілецької зброї. Тут в основному крупний пулемет, ПКМ, це так, ізрідка, в основному крупнокаліберний. СПГ працює, це їхні шоу. Пробували нашу передню позицію, то що я казав, у них там було нормально гаряче. Тяжелого вооружения з нашої сторони ми його не відкриваємо. Тобто робота тільки стрілкове вооружение. Крім того, бойовики не цураються обстрілювати і житлові квартали в сірій зоні. Валентина Гурова, телевізійні новини Миколаївщини. До інших тем та подій. Рух, що змінив світ, у 2017 році відзначають 500-річчя реформації. Звітний форум відбувся в Миколаєві у Палаці культури «Молодіжний». Про що говорили та як святкували, знає Євгенія Голубова. Сам захід поділили на дві частини. Перша – офіційна. Організатори підбили підсумки роботи за останній рік та розповіли про свої досягнення і плани вже на наступний 2018. Ми будемо говорити про те, що це тільки початок. Ми хотіли би розвивати цей успіх, я можу так сказати, що це дійсно успіх. Це дуже потрібно нашому місту, тому що соціальний ресурс організованих, дисциплінованих, він дуже потрібен нашому місту, особливо зараз. І я вірю, що цей потенціал ще абсолютно не пізнаний, не вивільнений. Це потрібно місту. Возвращаясь в 500 лет реформации, она действительно потрясла Европу, но она и дальше начинает и продолжает трясти всех нас. Сьогодні тут понад 400 містян. Серед них і Галина Єрмакова. Жінка впевнена, подібні заходи на сьогодні є вкрай необхідними і актуальними. Я просто вважаю, це грандіозне событие в житті християн. Це те, що ми не могли зробити, багато. А он это сделал, поэтому наша задача – поддержать и продолжать то, что он делал. А після офіційної частини для містян підготували святковий концерт. Євгенія Голубова, Олександр Пан, телевізійні новини Миколаївщини. Понад 500 людей, нечисть та привиди в Миколаївському академічному художньому російському драматичному театрі відсвяткували Геллоуін. Що нового та страшного підготували для містян – дивіться далі. Сьогодні зали театру в темряві. Люди можуть побачити як привидів, так і живі статуї. Для миколаївців підготували кілька локацій, де можна як відпочити, так і сфотографуватись. Дрес-код сьогоднішнього вечора – це плаття, фрак, маски, відчуття кінця 19 віку. І приурочили ми це к нашому юбілею здання. 136 років зданню театру. Карл Монте – це купець, який продав Якову Шеферу. І ми зробили це в історію, в лейтмотив нашого сьогоднішнього мероприятия. Ніч в театрі організовують 5-й рік поспіль. Родзинка цього заходу – прем'єрний показ вистави «Привид опери». До участі в спектаклі залучили мало не всі творчі колективи міста.
Вы абсолютно верны, это давняя мечта, еще в молодежном театре «Стук» у нас Евгений Студзинский, Александр Долженко, они первые исполнили известную партию из «Призрака оперы», сейчас они ведущие артисты Украинского академического театра. Давняя мечта поставить именно это произведение, но олегло оно с историей нашего здания, с историей нашего театрального помещения. Серед акторів в образі Вікторія Гладченко. Дівчина вже неодноразово брала участь у подібних заходах. Тож, коли запропонували подібну роль, відмовитись не змогла. Ми будемо знаходитися по коридорам, прятатися, сидіти на диванчиках в якихось углах, прятатися під лестницею. Вот. І коли люди будуть проходити, ми будемо вискакувати. Ролі є невеста мертва, є у нас монашка, вот. Є дівчина-вампір. Серед гостей як поціновувачі театру, так і ті, хто вперше сюди завітали. Серед них Анжела Бабченко. Жінка розповідає, вражена подібним заходом. Атмосфера царить здесь такая вот хорошая, очень интересно. Во-первых, необычно, такого никогда не было. Ну и хочется увидеть, что будет дальше. Думаю, что всем понравится. Не знаем, это как бы для нас сюрприз будет, мы не знаем, чего нам ждать, и этим оно интереснее, как бы, это ожидание, потому что, интересно, что будет, это необычно, как обычно, вот мы приходим на спектакли, а тут что-то новое. Анастасія Воробйова також серед гостей. Дівчинці 10 років. Вона неодноразово бувала в театрі і добре знайома з його репертуаром. І пропустити прем'єру «Привида опери» ніяк не могла. Мне нравится, потому что я обожаю дома слушать такие спектакли. Они интересные по-своему, да, прикольные. Я ожидаю видеть драмы, что будет как-то связано с тяжелыми временами. До речі, наступного разу побачити «Привид опери» можна буде лише на День закоханих 14 лютого. Євгенія Голубова, Олександр Пан, телевізійні новини, Миколаївщини. І на завершення про телевізійні жарти на Геллоуін. Ведучого прогнозу погоди без голови побачили напередодні Дня всіх святих глядачі одного з британських каналів. Як це відбувалося – дивіться далі. Ведучий телеканалу Метеорологічної служби Великобританії провів незвичний прогноз погоди напередодні Геллоуіна. Алекс Дікін розповів про погодні умови, тримаючи свою голову під пахвою. Він також звернув увагу глядачів на фіолетові хмари над Західною Шотландією і попередив жителів цього району про можливі криваві дощі. Це всі новини, які ми встигаємо розповісти на даний час. Наша інформаційна служба не перериває свої роботи вже о 19:00. Чекайте на багато більше інформації, лишайтеся з нами.